Так виглядає частина паркової території на пагорбі Слави біля зупинки. Саме тут раніше намагалися звести незаконне будівництво. Привести до ладу цю ділянку та зробити її місцем для відпочинку взялися небайдужі рівняни. Це паркова територія, яку ми ледь не втратили через спробу незаконної забудови в 2014 році. Це мене мотивувало якби за допомогою громадського бюджету врятувати цю територію, повернути її вигляд парковий, зробити тут є стежка, ще там одна є стежка, поставити тут лавочки, смітники, зробити освітлення, щоб тому що це ділянка тут, де багато рівнян живуть поруч, відпочивають, і ті, хто чекає тут транспорт, тут. Активісти подали проект на громадський бюджет ще у 2016-му. Відповідно, цього року його повинні були б реалізувати. Однак ні слуху, ні духу. Автор ідеї стверджує, процес гальмують в управлінні ЖКГ, адже вони починали працювати з одною фірмою, а продовжують з іншою. Той проєктант, який був взявся будь-то би робити з подачі активіста, він останній час відмовився, а потім, мабуть, на його прохання погодився. Але з певними там умовами, що ми маємо там в нього бути, все підготовити і подати. Ну, ми замовляємо проєктантів по будь-яких об'єктах не для того, щоб у них сидіти, а ми їм платимо за це кошти. Ми даємо ідею, настановчі документи і все на цьому. Тому управління доручило розробити проєктно-кошторисну документацію іншому підприємству, але ті не квапляться, адже спершу потрібно засипати котлован на пагорбі Слави. Приблизно кількість ґрунту, яку необхідно завести для відновлення існуючого ландшафту, складає в районі 3600-3500 кубів. Це треба закладати в кошториси, розбивати його чи на два етапи, тобто в цьому році частину, в слідуючому році робити вже сам благоустрій, а в цьому хоча б відновлення, вивезення блоків, відповідно, там є наявність залізобетонних блоків і плит. Демонтажні частини треба зробити, демонтаж старого огородження. А це означає, що до 423 тисяч, які виділили на цей проект, потрібно ще стільки ж, зазначають проектанти. Звідки взяти таку суму та чи з'явиться взагалі довгоочікувана зона для відпочинку на пагорбі Слави, поки що міська влада не знає. Любов Данча, Євген Мирончук, новини Рівного.